Росія повторно намагається скликати Раду безпеки ООН через український мовний закон. Про це заявив спікер постійного представництва України при організації Олег Ніколенко. Попереднє засідання запланували на 16 липня. Українські представники назвали такі дії театром абсурду та спробою дестабілізувати ситуацію в державі. На це відреагували і в українському парламенті. Там намагання Москви назвали ляпасом українським дипломатам. Справді, без України буде розглядатися українське внутрішнє питання. Це показує просту істину про те, що той, хто хоче капітулювати, спочатку отримує позор, а потім в результаті отримує війну, як казав про це той же самий Черчилль. От те ми зараз і отримаємо. Всі поступки, які почалися там з нової влади, всі посилення мінського процесу призвели до того, що Росія починає нагнітати, і Росія починає більш активно включатися, давити у внутрішню українську політику.